18 червня, 22.30. І ми разом з вами протягом наступної півгодини підведемо політичні підсумки дня. Це програма «На часі» з Владиславом Дзвєзінським. Вітаю вас, шановні глядачі, в прямому ефірі телеканалу «Київ». А разом з вами протягом наступної півгодини я спробую підвести політичні підсумки дня, що минає. Вівторка, 18 червня. Пропоную вам приєднуватися до нашої розмови та дискусії, ставити свої запитання та коментувати ті думки, які буду я озвучувати в ефірі. Номер до студії 223-09-71, код міста Києва 044. Можете зателефонувати та поставити запитання, що цікавить саме вас. Як завжди, я з вами зустрічаюся щовівторка, який завжди переповнений подіями і новинами. І сьогодні я пропоную розглянути основні три з них. Це міжнародний візит нашого президента Володимира Зеленського до Німеччини, робота Верховної Ради та політичні рейтинги політичних партій, які допоможуть нам зрозуміти конфігурацію майбутнього парламенту та уряду. Отож, ми починаємо з першого питання. Сьогодні відбувся черговий запланований візит Володимира Олександровича Зеленського до Німеччини, де зустріч відбулася особисто з Ангелою Меркель, яка зараз закінчує перебування на своїй посаді канцлерській. І, як мені нещодавно стало відомо, після візиту до Брюсселю особисто, мені повідомили певні аналітичні центри, що, можливо, саме її кандидатура готується для того, щоб обійняти одну з посад європейських інституцій, наприклад, Європарламенту або Євросоюзу. Найближчий час нам стане зрозуміло, наскільки це реально, але для мене є висновок того, що пані Меркель не збирається йти з великої політики і так чи інакше буде все одно впливати на українські питання. А тому її позиція, яка зараз, безумовно, могла бути змінена після зміни президента в Україні, є теж важливою, адже Німеччина посідає четверте місце по кількості інвестицій і перше місце по товарообміну, витіснивши з цього ринку навіть Російську Федерацію. Для нас це є стратегічний, як мінімум, торгівельно-економічний партнер. Якщо виходити з того, що вона невід'ємний учасник мінського формату та нормандського формату, вона так само є для нас невід'ємним учасником наших край важливих міжнародних форматів для вирішення питання на Сході. І ця риторика, яка спостерігалася в словах пані Меркель під час президентської кампанії, для мене навіювала певне я турбувався про подальшу співпрацю. Адже потужна піар-кампанія Петра Порошенка говорила про те, що Зеленський є проросійським кандидатом. Європейські лідери дуже сумнівалися в професійних якостях колишнього актора. І було незрозуміло, як для українських виборців, так само і для європейських очільників, про те, яку саме позицію бере Зеленський. Але як ми побачили з перших же дій, заяв та рішень Володимира Зеленського про те, що він повністю підтримує європейські та євроатлантичні прагнення України, які були обрані Україною нарешті в 2013 році. Адже нагадаю, що до цього офіційно Київ на міжнародній арені себе вважав позаблоковим статусом та обирав в міжнародній політиці нейтралітет, балансуючи між Заходом і Сходом. Але це виходило погано. У 2013 році Революція Гідності остаточно визначила наш вектор зовнішньополітичного розвитку в напрямок Європи. Протягом 5 років каденції вже, можна сказати, колишньої влади на чолі з Петром Порошенком ми всіляко агітували весь світ підтримувати в нас цих прагненнях. Але насправді сама Україна дуже часто пригальмовувала цей процес, не виконуючи зобов'язання, які були взяті з собою. Починаючи від тривалого запуску НАБУ та ДБР, яке до цих пір формується і остаточно входить в повноваження, закінчуючи до цих пір не створеним антикорупційним судом. Тому насправді декларації були, і європейська спільнота дуже часто розчаровувалася в українському керівництві, їхній здатності не тільки брати на себе зобов'язання та отримувати кошти в межах макрофінансової допомоги, але й виконувати зобов'язання. Дуже часто це ставало запорукою внутрішніх протистоянь в українському уряді, парламенті, і дуже часто прагнувши і декларуючи європейський напрямок, українські політики реалізовували свої меркантильні інтереси. На сьогоднішній день Зеленський разом з візитом до Європи показує, по-перше, що він збирається дуже швидко освоювати посаду президента і дуже швидко втілювати всі
ідеї, які були ним задекларовані в рамках передвиборчої кампанії. Зокрема, на міжнародній арені він створив певний навіть прецедент, адже жоден з президентів після свого обрання настільки швидко не зустрічався з, по суті, світовими лідерами країн, які визначають геополітичні реалії світу. Тому що ми побачили майже одразу, коли стало можливо міжнародний візит Володимира Зеленського, його візит до Брюсселя, який відбувся приблизно 2 тижні тому. І після цього саме в Брюсселі почався більш глибокий аналіз того, чого варто чекати від українського президента та майбутнього українського парламенту. І на фоні цього процесу було заплановано, і як ми бачимо, поки що здійснено, і ми йдемо швидкими кроками, візити до 4 стратегічно важливих лідерів країн, які є для нас стратегічно важливими. Зокрема, було анонсовано візит після візиту до Брюсселя зустріч з польським лідером та анонсовано зустріч з американським главою Дональдом Трампом. Як ми бачимо, цьому передують 2 інші стратегічно важливі зустрічі. Нещодавно Володимир Зеленський зустрівся з лідером Франції Еммануелем Макроном і провів доволі серйозну та аргументовану зустріч, на якій розглядалися питання продовження допомоги Франції, збереження того курсу, який було обрано, продовження та реалізація мінських домовленостей та активізація нормандського формату. Так само, як і піднімалося Володимиром Зеленським питання збереження санкцій проти Російської Федерації, акцентуючи на те, що не ми починали війну, і лише санкціями можна зупинити бажання Росії тиснути на Україну. Після візиту до Франції ми побачили сьогодні доволі показовий візит до Німеччини. Разом з концертом, музикою, парадами, червоними доріжками Ангела Меркель зустрічала президента, до якого несерйозно відносилися навіть після першого туру, де він зайняв перше місце. Нагадаю, по результатам першого туру президентських виборів Володимир Зеленський опередив на той момент діючого президента Петра Порошенка вдвічі, приблизно отримавши 33% на момент, коли Петро Порошенко отримав 15%. Це стало певним шоком для Європи, і підтвердилися ті всі соціологічні опитування, які показували настільки велику підтримку на той момент актору Володимиру Зеленському і настільки велике небажання миритися з діями української влади. І ці настрої співпали як у українського народу, так і європейських лідерів. І на сьогоднішній день Європа визначила для себе прагнення продовжувати співпрацю до України і, так би мовити, прийняла вибір українців і зараз вже намагається будувати серйозну політику з тим, до кого відносилися несерйозно. І це насправді мене радує, тому що після саме візиту до Німеччини планується, наскільки мені відомо, все-таки лобіювання активної швидкої зустрічі з американським лідером Дональдом Трампом. І саме ці 3 зустрічі з Макроном, Меркель та Трампом мають передувати основоположні зустрічі в рамках зрушення з мертвої точки в Мінському процесі та досягнення миру, а саме зустрічі з Володимиром Путіним. Це було заплановано як стратегічний план ще напередодні всіх цих візитів, в момент перемоги Володимира Зеленського на виборах. І я радий від того, що поки йому цей план вдається. Адже зустріч з 3 лідерами, які будуть гарантувати йому виконання мінських домовленостей, продовження санкцій проти Російської Федерації, збільшує вагу напередодні зустрічі з Володимиром Путіним. І, як на мене, це є вдалий як стратегічний, як тактичний, так і стратегічний хід. Так само було дуже важливо побачити реакцію Ангели Меркель стосовно того, наскільки, як вона бачить енергетичну безпеку України, Європи та Німеччини. Адже ми розуміємо, що саме позиція Німеччини була ключовою в побудові Північного потоку 2, який зараз продовжує будуватися з російської ініціативи та, відверто кажучи, з російських грошей, які дуже часто впливають на рішення тих країн, від яких залежить дозвіл на побудову через їхню територію Північного потоку 2. Але на наше велике щастя, в нас є стратегічний партнер в вигляді Сполучених Штатів України, де їхні інтереси по експорту власне вже добутого газу, який дуже швидко розвинувся за 2 останніх десятиліття, до Європи дозволяє нам розраховувати про те, що їхні інтереси комерційні по експорту газу до європейських хабів танкерами співпадають з інтересами України по зупинці Північного потоку 2. І мені здається, що це є дуже вдалим стратегічним ходом, під час якого всі свої моменти лобіювання проявить Російська Федерація, проінвестує офіційно в побудову Північного потоку та неофіційно, умовно кажучи, на підкуп і бажання європейських країн прокладати по своїй території цього велику кількість грошей.
Після того, як буде ця кількість грошей вкладена в Сполучені Штати на правах лідируючої країни в Північно-Атлантичному альянсі НАТО, на правах, скажімо, утворення G7 і G20, проявлять свою дуже харизматичну стійку позицію, яку не раз декларував Трамп і демонстрував, наприклад, у питанні стосовно міграційної політики, яке теж сьогодні активізувалося разом з перемовинами з Мексикою. І цей прояв принциповий буде, напевно, на моє сподівання, проявлений в тому, що буде зупинено Північний поток 2, що співпадає з інтересами України. Якщо виходити з риторики певних лідерів політичних перегонів, зокрема, один з лідерів, який дуже активно проводив свою кампанію, Юлія Тимошенко, неодноразово нагадувала про те, що частина забезпечення енергетичного захисту України є задекларовано між Україною та Європейським Союзом у прагненні України туди інтегруватися. І Європейський Союз гарантував Україні енергетичну безпеку, а саме збереження чиї через українську транспортну систему транспортування до Європи російського газу. Не дивлячись на бажання Росії побудувати як південний, так і північний потік, про який ми зараз говорили. Отож, візит, як на мене, був вдалий. І на відміну від європейських лідерів, які зазвичай роблять декларативні заяви, а політику свою вибудовують в часі довготривало і виважено, Володимир Зеленський сьогодні форсував події і попросив Ангелу Меркель, на яку Меркель погодилася, провести якомога швидше зустріч. І вона планується вже 12 липня. Меркель пообіцяла, що зустрінеться з представниками Міністерства закордонних справ України в рамках підготовки до зустрічі в нормандському та мінському форматах. І все це дозволяє сподіватися, що десь ще до парламентських виборів в Україні відбудеться ця зустріч. І це теж дозволяє розраховувати на те, що до 1 вересня Зеленський може зустрітися з Трампом. А нагадаю, вже на початку вересня анонсована зустріч з президентом Польщі Дудою у Володимира Зеленського. Тому ця плеяда лідерів світових, я впевнений, що допоможе набрати ваги на міжнародній арені, легітимувати себе не лише в Україні через інструмент виборів, але й через продовження державного курсу на міжнародній арені Володимиру Зеленському. І ця повнота, і ця сила вирівняє, можливо, позиції України в перемовинах з Росією в найболючішому питанні, яке взявся за свою каденцію закінчити та реалізувати Володимир Зеленський. Але для цього йому, безумовно, потрібна підтримка іншої гілки влади, бо саме за Конституцією, яку ми зараз дуже часто обговорюємо і розглядаємо її тлумачення в рамках Конституційного суду України, визначено, що ми парламентська президентська республіка, а тому саме парламент грає первинну роль, незважаючи на те, що зовнішня політика і представлення на міжнародній арені за Конституцією покладені на президента. Без згоди парламенту і втілення цих законів під час їхньої роботи неможливо буде виконувати Україною ті зобов'язання, які були взяті. А повертаючись до парламенту, варто сказати, що я недаремно сказав, що це вже майже минула влада. Парламент робить все для того, щоб себе продовжувати делегітимувати. І те, що відбувалося сьогодні в парламенті, другому фактично парламентському дні після Погоджувальної ради, ми з вами зможемо обговорити одразу після реклами. Залишайтеся на нашому телеканалі та дочекайтеся її закінчення. Вітаю вас знову у студії програми «На часі» з Владиславом Дзвєдінським. У нас ще протягом 15 хвилин є можливість поговорити про актуальні теми сьогодення. Пропоную долучатися до нашого ефіру за телефоном 223-09-71. І, як я зазначив перед рекламою, зараз хотілося б торкнутися роботи парламенту, адже парламент своєю діяльністю демонструє те, що, як було зазначено в ролику нашого президента, він зробив правильно та його розпустив. Тому що вся діяльність, по суті, делегітимує вищий законодавчий орган влади. На сьогоднішній день ми говоримо про те, наскільки парламент є дієздатним та чим він насправді займався. Сьогодні в порядку денному було продовження розгляду виборчого кодексу. Нагадаю глядачам, які, думаю, і так знають, якщо уважно стежать за новинами, приблизно 4,5 тисячі правок було запропоновано до цього законопроекту.
А послідовність розгляду законопроєктів в Верховній Раді, на жаль, не дозволяє порушити та відкласти цей законопроєкт у другому читанні. А це означає, що така велика кількість правок, чи то випадково, в що я не вірю, чи то спеціально, є дуже вдалим технічним ходом для того, щоб зупинити і заблокувати на достатньо довгий період часу роботу парламенту. Для чого це потрібно? Як мінімум для того, щоб дуже швидкий та дуже притний, як декому з котрих політиків, здається, Володимир Зеленський не зміг швидко провести кадрові рішення. Незважаючи на те, що по квоті президента очільник Служби безпеки України, генеральний прокурор України, міністр оборони та міністр закордонних справ має бути призначений президентом, його затвердження відбувається саме в стінах парламенту. А якщо парламент буде розглядати нескінченно довго виборчий кодекс, це дозволить, по-перше, відтягнути рішення всіх потрібних саме Зеленському рішень. Уявіть собі, що на сьогоднішній день ми вже мали нових очільників цих міністерств. Якщо судити по швидкості діяльності Зеленського, починаючи з його інавгураційної промови, який він собі дозволив розпустити як парламент, так і попросити піти у відставку весь уряд, якщо зважити на його міжнародну політику, яку ми щойно обговорили, то варто припустити, що за умови швидких кадрових призначень ми б не лише дочекалися вже нових очільників, особливо силових відомств, Служби безпеки та Генеральної прокуратури. Ми б дочекалися, можливо, реформування НАБУ, НАЗК та САП, продовження активізації ДБР та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І я впевнений, що ці би органи вже б розпочали роботу проти очільників діючої влади. Безумовно, влада цього допустити не може. А тому ми будемо дуже довго гратися з правками до Виборчого кодексу. А я чую, є дзвінок до студії, з радістю послухаю ваше питання. Ви в прямому ефірі, слухаю вас. Владислав, я дуже доволен, що ви підняли тему, зв'язану з формированием парламента, и, значит, меня интересует ситуация, связанная с тем, насколько легитимны, вот вы упомянули, насколько легитимны те законы, в том числе закон по декоммунизации, который был принят Верховной Радой, продавлен, понимаете? Ведь, по сути, большинства и коалиции не было. Это, по сути, вопрос о этом законе, стоит и на, значит, и на повестке дня Конституционного суда. Вообще парадигма развития Украины должна быть направлена не на войну, а должна направлена быть на, значит, привлечение науки, научного анализа, научных методологий для выхода Украины из кризиса. Мы живем в 21 веке, а вот эти всякие законы про мову, про веру, они у нас, значит, розділяють Україну. Дякую вам за запитання, я зрозумів вас. Дивіться, питання в тому, що я особисто писав наукову дисертацію по прецедентному праву і можу зауважити, що в Україні, на жаль, цієї норми немає, але Україна, як на мене, все-таки дуже повільно, але цього крокує. Це практика, яка існує і доволі ефективно в Сполучених Штатах і в деяких європейських країнах. Так ось, навіть незважаючи на відсутність прецедентного права, якщо будь-якою вищою судовою інстанцією закони прийняті в цій сесії Верховної Ради, після того, як фактично не можна довести існування коаліції, це приблизно кінець вересня 2016 року, буде визнано хоча б один закон нелегітимним через відсутність коаліції, тоді і всі решта будуть нелегітимні. Але це маловірогідно, тому що у нас є, виходячи з академічної розуміння того, що таке коаліція, це, скоріше, вимога для ефективної роботи парламенту. І коаліція може бути ситуативною. Тому якщо за будь-який законопроект збирається проста більшість, тобто 225 плюс 1 голосів за рішення парламенту, то не впливає на цей момент, була коаліція чи не була, на легітимність цього закону. Тому я більш ніж впевнений, що можливо лише в новому складі парламенту розглянути питання про відміну або пом'якшення якихось норм закону про декомунізацію. А насправді, продовжуючи саме коментування сьогоднішнього парламентського дня і продовжуючи тему Виборчого кодексу, нагадаю, що при кількості 4,5 тисячі з 231 поправки сьогодні почали розгляд. У Парубія, принаймні декларативно, спікера нашого парламенту, є позитивний настрій стосовно динаміки, при якій ми можемо розглядати 100 правок в день.
Але це все одно не допоможе нам отримати ефективний виборчий кодекс. А якщо навіть він буде прийнятий, він буде дуже кон'юнктурний під інтереси тих людей, які з теперішнього парламенту є, а в іншому будуть навряд чи. Я говорю передусім про Народний фронт та переважну більшість депутатів з блоку Петра Порошенка. Бо лише невелика частина з них може потрапити до парламенту наступного скликання вже в списках іншої політичної сили «Європейська солідарність». Тому я би сьогодні хотів нагадати третій за останній час рейтинги, які вийшли. Згідно цих рейтингів до парламенту можуть прийти партії «Слуга народу», «Опозиційна платформа за життя», «Батьківщина», «Європейська солідарність» та партія «Голос». Про це свідчать оприлюднені результати ролінгового дослідження Центру соціальний моніторинг та Інституту соціальних досліджень імені Олександра Яременка. Опитування громадської думки проводилося з 8 по 14 червня методом особистого інтерв'ю. Було опитано приблизно 2000 респондентів. Вибірка репрезентативна за віком, статтю та місцем поселення. Приблизна похибка, як стверджують дослідники, складає 2,2% від загальної вибірки. Згідно з дослідженням, можна встановити, що якби вибори до Верховної Ради проходили найближчої неділі, то партію президента Володимира Зеленського «Слугу народу» підтримали б 47,5% тих, хто вже визначився і буде голосувати. За опозиційну платформу «За життя» проголосували приблизно 11% респондентів. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Юлії Тимошенко набирає 8,7%, а партію екс-президента Петра Порошенка «Європейська солідарність» готові підтримати 8,3% опитаних. Також долає прохідний бар'єр партія «Голос» Святослава Вакарчука. Вона приблизно має 5,3% підтримки. З урахуванням похибки вибірки також мають шанси подолати прохідний бар'єр у 5%, який визначений законодавством, партія «Сила та честь» Ігоря Смишка та громадянська позиція Анатолія Гриценка. І тут варто зупинитися на певних тенденціях. За моєю спиною ми бачимо підтримку цих партій. І принципова позиція, яку я побачив вперше, але визначав як політичний експерт та прогнозував вже місяць тому назад, це обмін місцями між партією Тимошенко і Порошенко, Батьківщиною та Європейською солідарністю. Бо на всіх попередніх дослідженнях саме партія Європейська солідарність обіймала третє місце. Але зважаючи на низхідний тренд втрати підтримки населення, зважаючи те, що партія «Слуга народу», яка не перестаючи набирає обертів, має їх набирати, віднімаючи від інших політичних сил, тобто ті, хто раніше підтримували, раніше найпотужніші політичні сили, зараз стоять прихильниками «Слуги народу», хтось на цьому процесі мав втрачати. І є однозначні дві динаміки позитивні. Це партія «Слуга народу», в якій демонструють доволі високий рейтинг. Для початку це була група «Рейтинг», потім Київський міжнародний інститут соціології КМІС давав перші позиції, і цей рейтинг приблизно досяг місяць тому назад поділки приблизно в 47-48%. Динаміка свідчить про те, що за місяць, якщо нічого не зміниться, вони можуть досягнути 50%. Але одразу нагадаю глядачам, що це буде лише по пропорційній системі. Тобто ми говоримо про приблизно 50% від половини парламенту, від 225, а це приблизно 112 депутатів, що, безумовно, недостатньо для формування коаліції, і тому цю коаліцію міг би посилити мажоритарні депутати. Але продовжуючи думку про позитивну динаміку, так само цю динаміку мають партію «Голос», хоча вона зупинилася. Від початку реєстрації цієї партії та офіційного оголошення про похід на вибори приблизно з підтримкою 1,7% Святослав Вакарчук досяг рівня 5,3. Але, як ми бачимо, за останні два тижні рейтинг зупинився та перестав рости. Тим не менше, динаміку я визначаю як позитивну. Є ті політичні сили, які зупинилися під своїй підтримці, але тим не менше, маючи впевнену позицію для проходження наступний парламент, це партія «Опозиційний блок за життя» та партія «Батьківщина», Всеукраїнське об'єднання на чолі з Юлією Тимошенко. Але ось є одна партія, яка продовжує втрачати підтримку населення. Незважаючи на ці ті ресурси, владні посади, які займають члени партії, зміна керівного складу партійного, зміна ребрендинг, зміна кольорової назви, як кажу про «Європейську солідарність», все одно починають втрачати. І не дивлячись на те, що саме політична сила Петра Порошенка разом з Народним фронтом всіляко перешкоджала швидкій інавгурації Володимира Зеленського, саме Народний фронт є ініціаторами позову до Конституційного суду України про неконституційність указу про дострокове розпуск парламенту Зеленським, на сьогоднішній день якраз ми не чуємо жодних зауважень від партії Петра Порошенка. А тому що, незважаючи на те, що саме вони були одним із ініціаторів, так би мовити, вставляти палки в колеса
всім ініціативам Зеленського, вони розуміють, що за умови продовження цього тренду і проведення дострокових планових виборів з 27 жовтня 2019 року, вони можуть опуститися в цьому піке падінні нижче прохідного бар'єру. А тому на сьогоднішній день найбільше зацікавлені якраз ті партії, які є в цьому рейтингу, поки їх не почали наздоганяти інші. А особливо ті, які всіляко знижують свій рейтинг до прохідного бар'єру або на ньому балансують. Тому що якщо «Слуга народу» почне продовжувати рейтинги набирати, я боюся, що і партія «Голос» може перетнути межу, як це було, наприклад, з партією «Свобода», на рівні 4,8-4,9. Що, на жаль, не дозволить ці політичні сили потрапити до парламенту, і туди прийдуть 4 партії. Дивлячись на те, що це могло означати, варто одразу прогнозувати, якою може бути майбутня коаліція, тому що саме ця коаліція може і буде формувати виконавчу владу, від якої найбільше залежить наше життя. В цьому моменті варто сказати про ті настрої, які я особисто бачу як всередині країни, так само, які настрої я почув в Брюсселі, виходячи з їхніх інтересів, співпраці і прогнозів стосовно співпраці з Україною. Насправді, у Володимира Зеленського є унікальний не тільки для України, але й для європейських партій розвинутих шанс однопартійно формувати коаліцію. Для цього йому потрібно було би погодитися, роздати всім тим представникам, які мають ресурси на місцях, прапор партії, дати бренд «Слуги народу» і завести разом з партійним списком 125-130 депутатів до парламенту створити однопартійну коаліцію. Але, як ми бачимо, Володимир Зеленський вирішив створити перед праймериз і пост праймериз, що насправді суттєво чистить мажоритарщиків. Я на сьогоднішній день бачу, що в нього є бажання пожертвувати можливістю формувати однопартійну коаліцію в обмін на формування відкритих списків, на які би виборці могли впливати. А тому кількість мажоритарних депутатів, які будуть заведені до парламенту, зменшується. А це означає, що неодмінно «Слузі народу» потрібно буде з кимось поєднуватися. І оце дуже цікаве питання, яке на кінець ми з вами зараз розглянемо, тому що дуже багато хто прогнозує, якою може бути коаліція. Ми розуміємо, що ідеологічно, дивлячись на однорідність електорату, не може бути поєднання «Слуги народу» з опозиційною платформою «За життя». Так само, як і є відвертий конфлікт між Зеленським і Порошенком, тому я не допускаю і об'єднання з «Європейською солідарністю». Стосовно партії «Голос», яку дуже часто прогнозують партнери Володимиру Зеленському, тут варто зазначити, що з цією партією стоять так чи інакше інтереси Сороса, який підтримує Сполучених Штатів демократичну партію, а це створює конфлікт з Дональдом Трампом. Тому, як би то хотілося або не хотілося, найбільше, ймовірно, в майбутньому парламенті коаліція саме партії «Слуги народу» та партії «Батьківщина», про що неодноразово заявляла свої бажання Юлія Тимошенко, пропонуючи новий курс та всі напрацювання, підставляючи плече, жертвуючи, можливо, певними рейтингами. Позиція Володимира Зеленського залишається незмінною. Він хоче спочатку прийти до парламенту і потім формувати. Але, як виявляється, як здається, саме таке поєднання буде найбільш вірогідним. І саме партія «Батьківщина» зможе професійно підсилити команду, а в разі якихось невдач слугувати, можливо, громовідводом від всього тиску, який буде вчинятися на майбутню коаліцію та майбутній уряд. Я ж з вами вже за тиждень зможу обсудити ті всі речі, які відбуваються в нашій непростій українській політиці. А бажаю вам всього найкращого, гарних новин, приємних переглядів телеканалу «Київ» та до зустрічі вже через тиждень, саме о 22:30 в програмі «На часі» з Владиславом Звідинським.